зобразити реалії повномасштабного вторгнення. В Івано-Франківську у музеї Небесної Сотні представили виставку картин «Україна очима митців Прикарпаття». Автори робіт – творча група молодих художників «Сіті Арт. Місто мистецтва». Її засновник Олег Надольський зазначає, в роботах митців можна побачити повну картину війни. Можна побачити шукати російську війну на великих полотнах. Пін, розпах і таке слово, що стосується теми війни. Дві графічні роботи презентував і пан Василь. Художник розповідає, робота під назвою «Чорнобаївський трикутник» – це перша праця після повномасштабного вторгнення. Ходив в Чорнобаїв, почали наші перемагати, так, там побили російських солдат. І що саме цікаве, побили їх один раз, вони тоді, заходили, побили другий раз, третій, це завжди цей, якби такий чорнобаївський трикутник, що не весь час туди попадає. І мені захотілося от, передати цю ідею нашої гри, що нашим вдається перемагати росіян. І я думаю, як це зобразити, чорнобаївський трикутник. І я хотів би так, щоб це було в образі якоїсь емблеми, якоїсь такої символіки, що є такий сьогодні чорнобаївський трикутник, і там йдуть з всіх сторін, чи російські танки, чи літаки, чи вертольот і так далі, попадають в статуї трикутників. Роботи митців Прикарпаття експонуватимуться у музеї Небесної Сотні близько місяця. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».